Вітаю в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов. І відразу до найголовнішого. Перше своє професійне свято відзначили українські поліцейські. Як воно відбувалося на Миколаївщині та чи задоволені городяни перетворенням старої міліції у нову поліцію? Дивимось далі. Тетяна Топалова прийшла в патрульну поліцію з першого дня її створення. До цього 12 років віддала українській армії, відомій 79-й бригаді. Узнала, що у нас починається нова реформа внутрішніх діл, яка буде називатися Національна поліція, нова поліція. Тому прийняла рішення спробувати щось змінити в нашій країні, прийти на допомогу нашим громадянам. На вулиці Адміральській, що тимчасово перетворилась на плац, вишукувався особовий склад Миколаївського гарнізону поліції. Тут і досвідчені поліцейські батальйони Миколаїв, учасники бойових дій, і патрульні, більшість яких пізнає ази служби рік, а то й менше. Проте всі вони носять звання поліцейського. За цей нетривалий, але досить насичений час нам є вже про що говорити, є можливість і з честю можна сказати, що ми досягли певних позитивних результатів. Найбільшого реформування зазнала патрульна служба. Державтоінспекцію було ліквідовано, на патрулювання вийшли екіпажі патрульної поліції. За рік роботи наслухались усього – і схвалення, і критики. Ребята цілий рік трудились над собою, трудились над тим, щоб змінити мнення граждан по отношению к патрульной, ну не только к патрульной полиции, а вообще к национальной полиции. Поэтому я думаю, что на примере города Николаева, хотя, наверное, можно говорить и за всю Украину в целом, и по отзывам, которые звучат от граждан. А що ж думають пересічні миколаївці про реформування? Просто змінилась назва чи ще й сутність? Я думаю, що суть змінилася. Не думаю, що в них стало більше повноважень, але населення ставиться до них трошки краще. Може тому, що їм імідж такий створили, я не знаю, але трошки більше поваги. Навіть якщо що, можна і допомогу оказати, не так, як раніше. Стало більше порядку, однозначно. Замітно, що паркуються машини тепер більш порядочно, не займають тротуарну частину. Ну і, мабуть, легше якось визивати. Такі слова в святковий день поліцейським чути вдвічі приємно. До речі, теплих слів сьогодні було багато. І як показували опит реформування патрульної служби, ви способні показувати нове качество роботи, і що дуже важливо, ви способні показувати нове качество відношення до людям. І дозвольте мені, від імені всього депутатського корпусу Миколаївської обласної ради, від кожного депутата привітати вас цим днем. Поліцейські, які пройшли АТО, отримували посвідчення учасника бойових дій, а найкращі по службі – грамоти. Але головна нагорода для правоохоронців зовсім інша. Для нас, для поліцейських, найголовніше – допомагати людям. І коли ти бачиш результат своєї роботи, коли тобі наші громадяни кажуть «спасибо», це дорогого стоїть. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Березанському районі громадянин спіймав на гарячому серійну злодійку-гастролерку. Грабіжниця заарештована, ведеться досудове слідство. На території однієї з баз відпочинку селища Коблева через спеку сімейна пара відпочиваючих не зачинили двері до свого номеру, чим і скористалась зловмисниця, викравши два мобільних телефони та фотоапарат. Подружжя своєчасно прокинулось від сторонніх звуків і побачили незнайомку. Жінка намагалася втекти із награбованим, але 30-річний потерпілий її наздогнав та викликав поліцію. Слідчою оперативною групою було виїхано на місце події. Оглянуто місце події, затримано вказану особу, на яку вказав безпосередньо потерпілий, доставлені до Березанського відділення поліції. З'ясувало, що 23-річна злодійка вже неодноразово притягувалась до кримінальної відповідальності. До речі, на час скоєння пограбування дівчина ще й перебувала на випробувальному терміні. Як з'ясувалось, зловмисниця не стала полишати свої лихі справи. Обравши для чергового промислу зону відпочинку в Миколаївській області, злодійка взялась до справи. Познайомилася, украла. Ну, в смысле познакомилась сегодня? Ну, два телефона. Нет, просто там прохожих людей. Два телефона и фотоаппарат.
Ну, у прохожих как? То есть шли мимо люди с сумкой? Ні, зайшла к ним в комнату і украла. Під час проведення санкціонованого судом обшуку поліцейські знайшли за місцем перебування гастролерки і інші, ймовірно, викрадені у відпочиваючих речі. Тому причетність зловмисниці до скоєння аналогічних злочинів встановлюватиме слідство. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники Миколаївського гарнізону підбили підсумки роботи за липень. Захід був розділений на дві частини. Спочатку в актовому залі Головного управління ДСНС України в Миколаївській області відбулася семінарна рада з інспекторським складом гарнізону. Розпочали з боротьби з корупцією. Питання роз'ясняли працівники СБУ. Основною нашою роботою є предупреждення корупції. Не стоїть сама ціль кого-то ловити, кого-то наказувати, но, к сожалению, имеют место факти, когда люди получают неправомерну виплату. Поки Служба безпеки радила, рятувальники звітували, як вони самі борються з проявами корупції. А далі перейшли до профільних питань. Друга частина семінару була практичною. Було продемонстровано роботу автопідіймача пожежного гідравлічного з практичним застосуванням пожежного лафетного ствола, яку на замовлення рятувальників виготовили на «Зорімашпроекті». Наступний етап проходив на державному підприємстві «Укрхімтрансаміак», де співробітникам головного управління було доведено основні характеристики хімічно-небезпечного об'єкта, ознайомлено з організацією цивільного захисту та продемонстровано захисну споруду для укриття працюючого персоналу. Представлено новітній аварійно-рятувальний автомобіль. А по завершенні відпрацювання усіх питань перейшли до основної частини наради підбиття підсумків роботи за липень 2016 року. Були розставлені пріоритетні напрямки роботи, поставлені завдання, визначені проблеми та шляхи їх вирішення. Кабмін може прийняти постанову про списання боргів Миколаївського заводу імені 61 комунара за електроенергію перед публічним акціонерним товариством «Миколаївобленерго». Президент України Петро Порошенко підписав указ про заходи з розвитку оборонно-промислового комплексу України, яким увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України. В ньому йдеться і про Миколаївський завод імені 61 комунара. Указ опубліковано на сайті адміністрації президента. Забезпечити у подальшому постачання електроенергії на підприємства з метою забезпечення виконання ним державного оборонного замовлення з відновлення технічної готовності кораблів Військово-морських сил України та Державної прикордонної служби України, які залучаються до бойового чергування та участі у міжнародних заходах. Зазначається в указі. Рішенням РНБО уряду доручено розглянути питання щодо списання заборгованості державного підприємства «Суднобудівний завод імені 61 комунара» за спожиту електроенергію та забезпечити у подальшому постачання електроенергії на підприємство. Віола Тарутюнян, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску в дитячому містечку Казка представники обласного управління охорони здоров'я та громадської організації «Молочні ріки» провели акцію на підтримку грудного вигодовування. Спеціалісти розповіли майбутнім мамам та жінкам з маленькими дітками про користь природнього вигодовування. З 1 по 7 серпня в усіх країнах світу триває тиждень підтримки та популяризації грудного вигодовування дітей. Подібні акції представники облздраву та громадських організацій проводять разом вперше. Адже і ті, і інші переслідують одну мету – привернути увагу громадськості до пріоритетів такого виду вигодовування та активізувати медиків, пропагувати майбутнім мамам та жінкам з дітьми годувати груддю. Если мы говорим о сохранении здоровья матери, то это, можно говорить, и психоэмоциональная связь, это профилактика онкопатологии молочной железы и онкопатологии половой сферы. И грудное вскармливание – это естественный способ не забеременеть. Иммунитет ребенка. Из грудного молока ребенок получает антитела, и это формирует его иммунитет. До того времени, как он получит прививки, чем-то переболеет. Меньше энергии ребенок тратит на переваривание пищи, больше у него остается для роста, развития, познания мира. В эмоциональном плане способствует привязанности, созданию здоровой привязанности между ребенком и мамой, то есть между ребенком и миром в сущности. Катерина с чоловіком стали батьками 2 місяці тому. Маленьку донечку Ніку жінка одразу почала годувати груддю. Для подружжя це була принципова позиція.
месте. Мы этим интересовались до родов. Прежде всего мы ходили на подготовительные курсы, где нам рассказывали все это. И мы поставили для себя цель, что как можно дольше будем кормить нашего ребенка грудным молоком. Для меня прежде всего это иммунитет моего ребенка и его эмоциональное состояние. Поэтому я здоровью забочусь о здоровье своего ребенка. Надеюсь, что с этим у него будет все нормально. Про акцію дізналась випадково, та попри вже достатньо великий багаж знань, все одно разом з чоловіком завітала на захід. Це дуже полезно, і прежде всего, ті, хто планує завести ребенка, я вважаю, що потрібно підготуватися к этому і читати як можна більше літератури, щоб прежде всего підготувати себе к этому відповідальному процесу. Для більш старших дітей аніматори провели конкурс малюнків на асфальті «Мама і я», а дорослих запросили на консультацію з грудного вигодовування та міні-вікторину. Я вважаю, що ці акції вкрай необхідні зараз в наш такий вік, коли дуже багато замінників, коли дуже багато неякісних харчів. Я вважаю, що мама – це найкраща молочна суміш для діток. На завершення заходу всі учасники акції отримали корисні подарунки від організаторів. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого робочого дня. На все добре.